Одноголосно підтримали план президента України Володимира Зеленського, звернулися до міст-побратимів Гліпани, Сніна, Лісько, Хельм, Сірма-Бешенєв та Сігету-Мармацієй та Камар задля підтримки. У Хусті 30 місцевих обранців зібралися на 7-му сесію міської ради. Ми були на зустрічі президента в обласній військовій адміністрації, мали зустріч з президентом, де обговорювали питання органів проблем і взагалі розвитку місцевих громад Закарпатської області. І, зокрема, ми торкалися цього питання, обговорювали питання план перемоги нашого президента, який він презентував всім світовим лідерам, які коаліції, яка підтримує нашу державу. Хуська міська територіальна громада стала однією з перших у регіоні, яка внесла на розгляд депутатів і проголосувала за план президента після візиту глави держави до нашого краю. Наші депутати одноголосно підтримали звернення про підтримку плану президента, плану перемоги, звернулися до нашої Верховної Ради і ми звернулися до президента, що ми його підтримуємо. І він на Закарпатті має в органах місцевого самоврядування, в нашій територіальній громаді підтримку про план перемоги і про план миру, стійкого миру для України. Подбали і про родини загиблих військовослужбовців. Виділили кошти на військову частину, що базується у місті Хусті. Розвивають громаду у сфері цифровізації послуг. Зокрема, нещодавно представники міської ради перебували з робочим візитом у Вінниці. В результаті обміну досвідом вдалося визначити вектори для роботи та перспективи запровадження електронного документообігу. Наш візит до Вінниці мав на меті обмінятися досвідом у сфері місцевого самоврядування. Ми мали можливість, унікальну можливість, я б сказав, бачите практики, які запроваджені нашими колегами уже багато років. Це були питання і цифровізації громади, сфери електронного документообігу, питання благоустрою громади, муніципальної варти та безліч інших питань. Зокрема, хотів би закцентувати увагу на електронному документообігу, який вже запроваджений майже по всій Україні. Ми зараз поступово до нього доходимо, тому що у нас є десь проблеми із матеріально-технічною базою, яку необхідно оновити, створити локальну мережу та вирішити та без інших питань, які необхідні для впровадження цього документообігу. Підтримали депутати і реорганізацію комунальних підприємств і об'єднання їх в єдину установу. З метою фінансування наших потреб, з метою акумуляції коштів, нами разом з керівництвом житлового комунального господарства розпочато процес реорганізації наших комунальних підприємств. Відповідно, було прийнято рішення об'єднати три комунальні підприємства в одне єдине з метою оптимізації штату, тобто скорочення одинакових посад, вивільнення, так би мовити, мертвих душ, людей, які фактично не працюють, але заробітну плату отримують. І, відповідно, це дасть можливість нам при формуванні бюджету на наступний рік вивільнити певні кошти. У Хуській громаді активно працюють і над планом реконструкції ЖКХ, який вже давно цього потребував. Для покращення умов та можливості зберігання транспорту у гаражах підприємства необхідно провести капітальний ремонт. Для допомоги залучатимуть і міжнародних партнерів та міста-побратими. Ми би хотіли використати їх на розвиток житлово-комунального сектору, у першу чергу на наше основне комунальне підприємство, яке забезпечує в належному стані благоустрій нашого міста, тобто виконує переважно більшість всіх робіт по місту. Це і прибирання вулиць, і прибирання річок, і зелених зон. Тобто весь спектр робіт, який може виконуватись, ми хочемо виділити саме на це комунальне підприємство, зробити його, підвищити його дохідну частину, тобто надавати, щоб зробити таке комунальне підприємство, щоб воно надавало платні послуги і закривало відповідно потреби міста. Фінансову підтримку отримали і комунальні установи. Також було вирішено ряд важливих бюджетних та земельних питань. Загалом депутати розглянули понад 60 важливих для громади питань.